На стінах відтворені наскельні малюнки, поруч – житло первісних людей, а ще опудала тварин, зброя та археологічні знахідки. Так виглядає нова виставка в Хмельницькому краєзнавчому музеї. Тут запевняють, археологічна спадщина краю – це експозиція абсолютно нового формату. Археологічна експозиція – це основа, це фундамент для кожного історичного музею. Тому що звідси починається знайомство відвідувача з нашою історією. І тому ми надзвичайно довго працювали над тим. У нас був зал археології, але ми його намагалися змінити, хотіли принести щось нове, і довгий час науковці думали, яким він має бути. В музеї кажуть, довго думали, що б таке зробити, аби нова експозиція і для науковців була цікавою, і дітлахів не залишила байдужими. Дуже хотіли, щоб коли відвідувача, дитина чи то навіть дорослий приходить у зал, він поринув повністю у ту атмосферу. Наші науковці кардинально змінили концепцію цієї експозиції, вирішили показати людину, еволюцію, її розвитку через тісний взаємозв'язок з природою. А ще тут можна спробувати, як це бути археологом. Для дітей та навіть дорослих тут облаштували інтерактивний куточок. Дитина може, використовуючи інструменти археолога, сама спробувати, по-перше, свою удачу і своє вміння. Поступово, так як працюють археологи, потихеньку перебрати, розчистити певну ділянку. І тоді, якщо вона буде мати час і терпіння, вона може знайти, наприклад, фрагмент сокири крем'яної. Експозиційна зала буде постійно діючою, тож в музеї вже чекають на нових відвідувачів.